реклама собралась. Лена, просто да. Я багато туристів. Шумне місце. Парк ми підемо завтра, бо сьогодні вже не насилу. Парк коштує пів лари. В принципі, він йде через атракціони, такі різні дитячі гості. Можна, в принципі, впасти і палаткою, то ніхто, думаю, нічого би не сказав. Але ми спали біля річки в місті. Теж непогано, правда. Можна було і в парку сам впасти. Але ми не знали. Місцевість нагадує наше школа львівське. Є ще такі позначки, різні маршрути, так що ну, досить цікаво. Можна походити пару годинок в парку. В принципі, ми не планували спочатку заїжджати в Боржомі, але це нам по дорозі було. І радили, що тут красиве місце. Сьогодні ми ще будемо після обіду стопити в сторону Вардзії. До міста Халциха, потім вниз в Вардзію спускаємося, а напевно вже завтра підемо в цей монастир, потім зранку людей йдемо. Потім та воду розливають просто банки, фільтрують мої. Так, у нас ще лишається 16 км до Варті. Дорога не популярна, тому мало машин їздить. Ми йдемо поки що пішки. В дорозі будемо зупиняти. Красиве таке містечко. Збоку річка. Стопили ми втрьох. Спати ми будемо прямо під монастирем. У нас нема грошей. У нас тільки 9 ларів лишилось. А вхід там 5. Тому тут така огорожа є. Думаємо пройти через неї, вона, в принципі, невелика. Може, охорони немає. І сьогодні в нас місяць, як ми виїхали зі Львова. Чи на вечір ми взяли віскі, французький сир та будемо гуляти. Чого б ні? Каша вже зварилась? Вам трошки недостовірну інформацію дали на рахунок 5 ларі. Вхід коштує 3 лари. І ми йдемо двоє, не хотіли перелазити десь там, лазити. В принципі, можна було, але гроші в нас є. Останні, останні гроші. Так що ми вирішили не перелазити, а спокійно все знайти. Вже рано дощ був, ми там кінтувались при вході, вони нас всі бачили. Так що гуляємо зараз по Вардзі, потім виїжджаємо на кордон з Туреччини.
Повертаємося ми з Бардії вже. Йдемо зараз топити. Погуляли там. Дуже гарна, красива місцина. Так що раді вам туди поїхати, поглянути. Дуже старенька. Всередині кімнатки, такі потайні ходи. Є на що подивитися. Рада буде? Так, в принципі, за 3 лари. Не шкода піти туди. Ну, але один великий мінус, то що з добиранням, якщо ви подорожуєте автостопом, то добирання дуже важко сюди. Ну, мало дуже машин, суто туристичні, переважно автобуси, приїжджають людей, забирають, привозять і назад відвозять в інші місця. Але ми якось добрали вчора, правда, півгодини десь йшли. Але все-таки зупинили, нас підвезли, зараз будемо зупиняти назад. На виїзд. В Туреччину! Збувається моє нарешті мрія. Бачимо, зараз 1 година, може виберемося сьогодні. Доброго ранку. Спали ми вчора на пляжі в Батумі. Ну як спали? Не спали ми так, намагались спати. Вчора рекордну кількість кілометрів подолали в Фузі для нас. Близько 450 кілометрів. Просто маршрутка зупинилася. Я їй сказав, що в нас нема грошей. Він каже, я і так не їду не по замовленню. Він їхав в Батумі, віз нас десь 300 кілометрів. 450. Він нас віз 300 кілометрів. Ти цьому йому дали магніт, який був би смертно радий. Вже в Туреччині 35-й день. І коханого починає їхати дах.